І знову всім привіт! Ми з України, чергова посилочка із Китаю. Сподіваюся, що буде для когось цікаво. Спочатку, щоб не погалася, ціна вкусається, але з купонами і плюшками, то в принципі, знаєте, з таким екранчиком, я так думаю, що буде все класно. Спеціально включаю, щоб ви побачили специфікації, що вказані, скажімо так, в китайцями, що вказують вони. Отак показується, що ви їх будете вкупатися з ними, все класно, з екранчиком все круто, там змінюються і теми, буде показувати, хто дзвонить, сповіщення. І знаєте, що цікавого, що є ще функція завжди включений екран. Я, в принципі, за ті кошти, скільки коштують, вони штука класна. Їхало 20 скільки то? 4 дні. Є, і скриваємо, і щоб ви побачили, і я побачив, я так сподіваюся, що буде всім цікаво. От така упаковочка йде, от в чому, знаєте, в прикол, що ти купуєш таку в компанію, а оказалася інша в компанії. Ну і таке, знаєте, сталкуємося інколи із таким. Тут іще щось вказано, так, тут нічого цікаво, тут специфікації, що у нас є інформація, смски і всякі плюшки показує. Ну це, знаєте, так, за компанію. Так, дивимось, що у нас тут є. Ну, в принципі, от знаєте, в плані всього тут все класно іде. От спеціально вкручу, в каркас із металу йде, кнопочка включення у нас є, ну, типа, датчики. Ну, знаєте, скільки я їх купував, то із тими і з датчиками, то так все, що до лампочки йде. Тут у нас є живлення, включається. От знаєте, що я спросив, що із ремінцями захотіли і купили. Спробуємо включити відразу. Включиться чи ні? Один, два, три, ду. Ні, включилося. Так, чекаємо, поки включається, комплектацію глянемо. Так, ну що, в комплектації у нас є інструкція, така. Щоб ви побачили, яка є. Тут у нас що є? Ага, оце, кстати, знаєте, штука, що класна, і з живленням. От дійсно, от знаєте, що я, от, коли вскриваю, скільки треба от, спочатку зробити отак. Є, і чи тримається, чи ні. Ні, все класно, тут претензій от нуль. Так, включаємо екранчик, і сподіваюся, що ви побачите. А ну-ну. Ну, знаєте, отак спочатку ти включаєш і, ну, що дивишся, то все, в принципі, що класно йде, бо тут із-за технології екрану, то воно все круче буде. 2, 3, 4. 3 включається, у нас тут включається D&D моди. Включаємо за компанію. Так, у нас включається ще й прошивка є спеціально, щоб ви побачили. Тут у нас що включається? Shock Display Language. Ищем, а є український чи нема? І український, звісно, па-бам-па-бам. Ну і таке буває, нічого. Включаємо в таку мову. Є сюди. Так, інтенсивність включається у нас. 2, 3. І змін. Цілковитий от нуль. Ох, блін. От знаєте, от дійсно, от в тій копії, що от я, то тут така слабенька йде, а тут включилася, і я вам скажу, що це в дійсності бомба йде. Так, екранчик у нас є пункт. Так, і циферблати у нас є такі циферблат, і з циферками є. А щось таке, щоб, знаєте, і світло ярке було, включається чи ні? Ну, знаєте, от економія, і хоча технології екранів інші, але ти дивишся, знаєте, хотілося, щоб все ж таки трошечки цікавіше все було. Так, включаємо, що у нас іще цікавого є тут. QR включали із мовою. Так, тут тиша йде. Екран і все. Так, а що у нас будемо? Отак включаємо. Спорт включається, активність, тренування, в пульс включається, в кислород у нас є. Кисень, да? Кисень є, включається. Ну, от знаєте, єдине, що погано, що по плавності тут її, в принципі, от нуль йде, але екран тут дійсно класний. Так, у нас включається і дихання є, скільки спали.
керування із музикою, пошук телефона є, включається в будильник, але я так думаю, що із додатку включається. Так, включаєте в таймера, ще є така штука у нас також. Є в погода, включається. Ух, нічого собі. В чому прикол, що ти ще до телефона от не підключив, а вже включається і показує. Цирки. Та й таке. Тут що включається? Включається смски у нас є, а сюди бок у нас інтенсивність, в пульс, що включається в типа індикатор і датчик, але знаєте, дійсно, скільки от я їх купував, то це щось таке. Знаєте, отак, ну що, до лампочки йде. Так, включаємо додаток, який із ними йде. Wear Pro, не то. Сюди. Секунду. One Wear називається. One Wear. Пошук. Пауза. Так, ну і спеціально включаємо. Ось, сподіваюся, що всі побачать, як він зветься. Так, тут впишеться, щоб ми з дозволами все включили і буде працювати все круто. Шукаємо. Є, окей, включили. Так, є. Задавати знову. One Wear. One Wear. Так, включили. Ну, є. Його. Так, і знову. Включається. Включаємо. Так, в чоловік включаємо, щоб був. Окей, це опускаємо. Я не думаю, що для когось це цікаво буде. Знаєте, спочатку перше включення, то я так думаю, що це що взагалі дурня буде. Так, у нас є в кількість, скільки ми бігаємо і рухаємося, хто спортом увлікається. У нас є пульс, змінюється, скільки ми і спали. Кисень і тиск вказується. Ну, знаєте, скільки я їх купував, всі. І крутіші, і такі, то це все, що от, в дійсності для лампочки. От ти включаєш, щоб із пульсом йшло, і побачите, воно зараз включиться, і всі побачать, що це в дійсності в трошечки, скажімо так, фуфло йде. Так, є, які у нас є пункти в камера, я не думаю, що буде цікаво. У нас є в пошук пристрою, включаємо, є, і чекаємо. От, що сподіваюся, що всі побачили. Так, із пульс включився чи ні? Ні, і ще тиша поки. Ну, знаєте, включиться це 100%. Так, і включаємо в телефона до годинника. Так, є. Чекаємо. Ох, блін! Нічого собі. Оце включається, знаєте, з такими темпами, то точно і інфаркт, інсульт, і все повністю буде. Так, тут включаємо, у нас є, там стільки-то включили. Так, сьогодні що у нас? В понеділок, 16:52. Включили. Ну, і за компанію ще, ох, блін. Ну що включається, от знаєте, в дійсності із вібрацією, з такою, то так це включається в пошук. Є, так, тут включається, я так думаю, що циферблати у нас є. От, то тут щось вже цікавішеньке є, але знаєте, в дійсності такі всі, от класичні, коли включити, то я так думаю, що класна штука. Але ми включимо щось таке, щоб і світленьке, і гарненьке було. Включаємо в паузу. Ну і спеціально, щоб ви побачили, знаєте, не хотілося, щоб чекали. Оце у нас включилось і змінився отак по екранчикам спеціально показую. Ну, знаєте, в дійсності, ну що, і хай і копія йде, і ціна поменше, але в дійсності ти дивишся і цікавіше взагалі по повній йде. Ну тут, знаєте, в чому плюс, що у нас і класика, і технологія екрану йде, при сонці ви побачите екран. Тут із моїми, то так, інколи трошечки, знаєте, сліпить їх. Так, у нас є, які ми скачали, і тут, я так думаю, що включається і картинка, включаєте і вставляєте, і тут вже трошечки буде комфортніше для усіх вас. Є, братці, тут включили, так, в пошук прошивки у нас є, ну, вказується, що ми вже в самій круті. Так, в прив'язка, я не думаю, що цікаво. Так, включаємо дзвінки, щоб були, показували. У нас є
керування в камерою. Оце, щоб ви включили. Ну, ще раз. Камера, чікс. І включила, і сфоткала. А, он ще думає ще трошки. Ну, знаєте, от є хто включає таку функцію. В дійсності хотілося б сказати, що от я її от не використовую. Тут у нас є із додатками. Включаємо в перший. OneViewer є. Пошук окей. Розрішаємо. Є, є. І спеціально список, який у нас є із Фейсбука, із Gmail, в принципі, всі із Телеграма є і з Вайбера. Це, а ні, із Вайбера нема, кстати. Да, от знаєте, от що із Вайбера, то це от лично, знаєте, от я використовую, то це трошечки не те. З Телеграма все класно, у нас є іще, коли ми от не рухаємось, така штука, у нас є, щоб ми пили щось, у нас є спорт, щоб не скучали, включається встать. Куди вставати, я не знаю, я так думаю, що це включення екрану іде функція. Так, скидати їх і все. Цікавенького, що в дійсності ми тут нічого, ну, так, знаєте, хотілося б побачити, але сподіваюся, що от ніхто от не побачить. От такий пункт включається із погодкою, і спеціально включу, щоб ви побачили в ті пункти. От знаєте, в чому прикол? Що от я включив, щоб був включений екран. А ні, це не те. Не те. Це цей. Не те. Три, окей. Так, включаємо. Та все добре, все. Є-є-є. Тут тиша у нас по пунктам. Включаємо по сюди екран, екрани, так, несправність, цифрові включаються, аналогові, якісь пишуться, не знаю, для чого це пишеться. Так, скільки включений екран буде у нас, функція включення екрану є, ні, 6, і дивіться, окей, в підняття для активації, 6 секунд. Включення. Ну, от знаєте, от трошечки ти торкаєшся до екрану і хотілося, щоб аби воно цікавіше, щоб було. Так, в Китаї вказувало, що тут є функція включеного екрану і спеціально сподіваюся, що ви побачите її, що все включається. А по швидкості включення екрану, і ще раз. І ще раз. Ау! Ти спиш чи що? Так, ну це, знаєте, в дійсності це прикол трохи. Ти включаєш, от, пункт. Є. Не для активації. А давайте 2 секунди включимо. Окей. Давайте ще раз. Так. Чекаємо. 1, 2, 3, 4, 5, є. Потухли. Раз, два, три. Ау, ти включаєшся екран? Ну, знаєте, в чому прикол? Це вперше стикаюся із тим, що екран взагалі от не включався. Сподіваюся, що всі побачили, що і показує час трошечки от не так, як треба, як хотілося би. Ну, знаєте, і таке буває. Окей, з пульсом упускаємо, з погодкою, сподіваюся, що всі його побачили, і в дійсності у нас трошки спортилась погода, то в принципі все класно в показах. А що із керуванням, із музикою у нас є пункт? Секундочку, є. Включився. Тихіше. Ні, включається, але так, знаєте, в дійсності притормажує і запізнює. Включився чи ні? А прем'єр Чонсонюк Борес, танки Грезінг Барбарес, а прем'єр...
принципі, все включається і спрацьовує, але знаєте, в дійсності із такими із керуванням, що тут, то трошечки хотілося, щоб аби воно все було, скажімо так, краще, все включається, все спрацьовує. І зауважен, що от із функцією включеного екрану, сподіваюся, що ви побачили, і циферки от не там, де повинні бути. От спеціально, щоб ви побачили, про що я, тут включаємо екранчик є, время екрану, не те, екрани в часи. Оце включаємо цифрові, щоб показувало, да? І чекаємо знову. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чи то щось я включаю, от не то, я не знаю. Ні, от включаються і цифри, і цифровими все класно, все показується круто. От єдине, що із тими, то трошки от не те. Але знаєте, в дійсності, що ви в толком і ті цифри і от не побачите. Ну, в принципі, за ті кошти, скільки вони коштують там з купонами і плюшками, краще б такі купити. Скажімо так, із недоліками, але екран, що дійсно і класний, і яркий. І от спеціально, щоб ви побачили, як включаються і ці, і ті. І все. От тут єдине, що я спросив, що екранчик ви в присонці, ви побачите його. І з моїми, то трошечки там все гірше. Але в будь-якому випадку всі цікавіше все ж таки. Все, браті, слава Україні! І... Ну, ви в курсі. Я вас люблю.